Автостопом в Антарктиду ветеран війни на Донбасі львів'янин Андрій Мочурад, який попутним транспортом здолав майже 16 тисяч кілометрів до найпівденнішого материка планети, презентував виставку своїх фото із цієї карколомної мандрівки. Він також розповів нашим журналістам цікавинки зі своєї подорожі. Отож, що пережив мандрівник, розповімо уже за мить. Вся мандрівка Андрія автостопом до Антарктиди була переповнена пригодами та халепами. До прикладу, він разом зі своїм напарником Миколою Гаврилюком весь місяць не могли перетнути протоку Дрейка, оскільки в Чилі важко було знайти потрібну яхту. Проте найцікавіше на мандрівників очікувало вже на самій станції Академік Вернадський. Відвідавши власне станцію Вернадський і Антарктиду, я зрозумів, що є в рази більше інформації і цікавих моментів, такі, про які треба висвітлювати. Тобто, які стосуються міжнародної співпраці і досягнення українських науковців і загалом. Тобто це така величезна біла пляма, а це теж територія України. А подорожував він автостопом через півсвіту саме для того, щоб привернути увагу до кінцевого пункту – континенту в південній півкулі. Жодного документального фільму ще немає. Тобто є якісь декілька сюжетів, знову ж таки, з 18-го року під час перезмінки. Це київські колеги знімали. Також, як виявилося вже на станції, про станцію написано 5 книг. Але пересічний користувач-споживач до них доступу не має, про них навіть не знає. Продовж всієї мандрівки вдома на Андрія чекала любляча дружина Ольга та близька подруга Наталія. Остання зізнається, кілька разів Андрій змусив їх сильно похвилюватися. Особливо, коли одного разу 4 дні не виходив на зв'язок у горах Патагонії. Через 4 чи 5 днів Андрій з'явився на зв'язку, не було інтернету, ми заспокоїлися, але цей момент хвилювання, так, він був. Напевно, тоді хотілося піднімати на вуха всіх. Там консульства, послів, консулів, президентів, аби знайти Андрія. Подорожував би і досі, та пора братися за написання книги про свій шлях та пригоди в Антарктиді, розповідає мандрівник. Це буде тревелог. Тобто це буде з одного боку про наші мандри, як ми тут добиралися, про пригоди. Бо через пригоди, через такі от пригодинсько-романтичні, через ідею подорожі двох шабайголів, легше донести те, що там відбувається. Коли починаєш говорити сухо про науку, це нікому не цікаво. Підтверджують це зацікавлені очі школярів, які уважно слухають історії Андрія. Восьмикласниця Марійка прийшла на зустріч з мандрівником разом з однокласниками та вчителькою. Дівчинка зізнається, очікувала на чергову нудну лекцію. Проте побачене і почути її дуже здивувало. Дуже було цікаво, побачила багато чого нового. Пінгвіни були дуже гарні. Далі ж Андрій Мочурад планує видати збірку поштівок із зображеннями Антарктиди та взятися до опрацювання 40 годин відзнятого відеоматеріалу. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Володимир Студенний. Правда тут.